Я знаю, що поводжуся як клоун, але я не такий. І я хочу зробити щось важливе. Я цієї миті дуже довго чекав. У моєму світі тебе дуже поважають. Ти з людей Ікс. Найголовніший з усіх, ти ж росомаха. У моєму світі ти герой. Так, проте ніхто у своєму. Скот благав, щоб я носив його. Який шторм, звір. Я й думати не міг, щоб з ними бути. Та було пізно. Весь мій світ тут, на цьому фото. Оці 9 людей. І я не зможу врятувати їх сам. А ти вмієш рятувати. Ким би ти не вважала мене, я не такий. Ти завжди був не такий. Тепер все інакше. Ти готовий? Так, бляха, готовий. Я росомаха. Припини.